Секретар Черкаської міськради минулоріч збіднів на майже 100 тисяч доларів. Про це свідчить оприлюднена напередодні електронна декларація Олександра Радуцького. За нею у власності чиновника та його дружини п'ять земельних ділянок загальної площі у 39 соток, дві будівлі торгового та нежитлового призначення у майже 55 та 23 квадратні метри. Дружина має будинок у 161 квадрат та спільно володіє квартирою у майже 44 квадрати. Олександр Радуцький ще має незавершений будинок у 200 квадратних метрів. Також родина має два авто Кіа Каренс та Мазду Трійку. Родиною минулоріч заробили майже 180 тисяч гривень зарплати і пенсії. Поза тим, отримали майже 92 тисячі від оренди приміщень та 21 тисячу гривень страхових виплат. Готівкою у Радуцького зберігається 285 тисяч доларів. Минулоріч збереження були вищими на 95 тисяч в американській валюті.